У Керченській протоці горять два судна з Танзанії. За попередніми даними, на одному з них стався вибух. Припускають, що це був газовоз. Після вибуху полум'я з нього одразу перекинулося на інше судно, пришвартоване поруч. На обох кораблях перебували 31 людина. На допомогу відправили рятувальний буксир. Станом на зараз повідомляють про 10 загиблих. Аби врятуватися, моряки вистрибували за борт. Наразі з води врятували 14 моряків.